Аврора й сама б упоралася. А то як? Так вона багато паливна. Привіт, Артеме. Є і руштини під вугілля, і обмурівка, склепіння із форсунками. Шифа. Під рідке, значить, паливо. Чисто! Що там із приміщенням, ідіоте? Наче каса раніше була та камера схову. Манаття всякого повно, треба буде прибратися. На розвідку збирайся. Диви, знадобиться. Я тут допер, як одну чудову штуку зробити. Висвердлив пару кульок для тихаря, та й напхав вибухівкою. Розривні кулі, коротше кажучи. Можеш сам спробувати, там усе нескладно. Стволи не забувай регулярно чистити. Пісок, сам розумієш. Фу, а сонечко таки припіка. Окей, займаємо оборону. Ти давай у хвіст потягу, ідіот до паровоза. Я тут поки наведу лад, потім Степана перенесемо. Тут прохолодніше, ніж у вагоні. Завдання зрозуміло, ваше високоброць. Дозвольте братися до діла. Дозволяю. Ну, я пішов. Альоша розгулявся сьогодні. На сонечку перегрівся, чи що? Ми тут усі перегріть. Я його заступлю, коли Степана відпустимо. Добре, прорвемося. Я на пост.
Дарма ви до нас сюди приїхали. Здаюся! Дружі, відкопувати тебе не треба? Новинась тоді. Із власниками цієї чортопхайки, я так розумію, потеревенити вже не вийде. Упертюхи, які були. Хоча, маючи таку машину, я б теж її, мабуть, віддавати не захотів. Їдеш собі, кум королю, воно ж не пішки серед спеки чалапати. До речі, от прямо зараз і спробуєш. Поки ти тут у піску пасочки ліпив, я антени розглядів. Значить, і центр зв'язку там. Думаю, на маяку він. Тож паняй туди. Маяк величезний, не пропустиш. Мені тут іще треба поспостерігати за околицями бази. Але як звільнюся, може, рушу до тебе. До зустрічі! Барон говорити буде. Усім слухати. Барон!
говорить. Братва, СМІС повідомляють, що на нашу територію підвалили якісь гастролери на паровоз. Це якось дивно, бо ми ж наче всім уже показали. На нашу землю без запрошення ліс собі ж дорожче. Гості, мабуть, незрозумних людей. Ну, хіба що здалеку, як би не було. Треба розібратися, що то за чортяки і чого вони хочуть. Кого слід, викличу окремо. А решта поки хай готує тачки, пушки та печери зробив. Аню, це Артем. Артем. Аню, відповідай, прийом. Здорово, Артем. Аню, як зв'язок? Прийом. Добре чую, добре. Чому на зв'язок не виходиш? Від противника відходила. А нащо тоді підходила, скажи? Так, досить. У контакт не вступати. Діяти максимально обережно. Повторюю. Задача просто спостереження. Тямила? Доповідь щопівгодини. Кінець зв'язку. Ну як, патрончики, випробував? Мають працювати. Алло, шикарно. Тобі як, не спекотно? Може, приляжеш на хвилинку-дву?
Якщо допоможемо, готова провести нас до центру зв'язку. Таку можливість втрачати не можна. Тому допоможемо, але акуратно. Виконуйте! Кінець зв'язку. Тут цей чужкан! Thank you.
слухати. Барон говорить. Ви, мля, пораниця. Одну шмару впіймати не здати. Одну, мля. Цілою бригадою. Ну так, якщо будете і далі з раками думати, вона всіх покладе. Не можу більше, сил нема, зовсім. Та й підірватися тут, як на пальця. Ну і спрацювало вже все, походу. Тут у нас. Thank you.
знаєш, падла, хоч один та до тебе добереться. Що ви взяли мене? Ворушись! Вперед, піджимай її! О, шалава, пацанів, на раз вали, це кудлати? Мать твою, блядь, що такі? Ой, це допомога мені прийшов! Зараз вас, собак, зовсім хутко вбивати будемо! Санітари! Де ж барон? Чому не прийшов? Качаємо людей! Тримай, шайтан! Не, лови! Не, собака! Санітари, сюди! На, собака! Увесь собака поб'ємо! Чай пити будемо! Усе тихо, так? Ніхто нема вже! Сюди ходи, так? Їдало низ! Мундасі, заляді! Менсеніал Теремен! Він ворог! Ти його вбивав! Ти друг, я думаю! Двері Бекіну! Ти стій, я ліфт спущу! Монайбай – мені друг. Монайбайлер – народ Гюль увесь кун зробив. На раби перетворив. Мене так само хотів. Краще смерть. Чую добре. Людина помогла. Гюль тепер має обов'язок. Але нащо ви тут? 5 років ніхто не приходив. Сам один Мунай Байле. Гілара, що ви знаєте про антени біля вашого мека? Раніше до війни центр зв'язку був. Мама працювала, офіцер зв'язку раніше. Кинутий давно. Після війни там був, сліди мама шукав. Нічого не знайшов. Кинутий, значить. Гюль, слухайте. Ми допомогли вам. Допоможіть нашій людині потрапити всередину. Добре. Я поможу. Артеме, треба знайти архів. Він має бути десь поблизу.
поруч із командним центром. Шукай знімки за повоєнний період, але свіжі, року із 2013-го. Дамір скоро буде там, можеш на нього покластися. Кінець зв'язку. Якщо йти зараз треба, поки новий Мунай собака не приїжджав. Робоча верстат. Якщо треба, користуй, так? Там всякий небезпека може бути. Розумний людина не ходить. Ти розумний, але в тебе вибір нема. До війна красивий був, море був, 5 років мені був, мама молодий був, живий був. Тепер пустелі зі звіра потвора робив, люди на звірі перевертав, народ гюль на звірі перевертав. Не сам перевертав, нафтовий собака робив, море пішов. Нафта зостався. Старий помирав, молодий лишався. Собака нафтовий слухав. Собака казав, він бог вогню тепер. А молодий вірив. 5 років війна кінчався, мама помирав. Гюль сама лишався. Сама я сюди ходив. Сама одна знаю, як двері відкрити. Униз не ходив. Униз павуки. Бачиш? Прохід тут. Туди ліз. Потім я.
то скільки живий буду? Thank you.
Оскільки маємо знімки усіх найбільших агломерацій країни, очевидно, що надії на те, що якісь із найбільших міст уникнули удару, були безпідставними. Особливо дісталося в Москві. За новими даними, жити там нині просто таки неможливо. Гірше за неї, хіба що Новосибірськ, де... Мамо, дивись, я намалювала. О, і хто ж то прийшов? Це я. Я намалювала. Ось. Яка ж ти молодець. От і сильне! Потужно відчатися кіном! Доведеться виробити світло, інакше ті там так і застрягне. Що ми чекаємо? Приготуйся! Вимикаю! Дякую тобі, Артеме. Це тобі. Коли я маленький був, батько дарував. Дамір казав, із вами дівчинка їде. Віддай їй. Хай талан їй приніс. Ви щастий дуже. Мунай Байлер багато похід пішов, майже увесь. Як Орда був тут, ви б уже мертвий був.
Думаю, це наш шанс щось міняти. Мунай Пайлер – це українською, значить, нефтяники, мабуть. Мене слухай, я і ти розповідаю. Коли вийшов, направо їхав. Там шлях до порт колись був. Аня має бути десь там. Зв'яжися з нею. Певен, вона знайшла щось цікаве. Я лишуся. Спробую побільше взнати про цих нафтовиків. Як дізнаюся щось корисне, одразу зв'яжуся із базою. Гюль, скажи, як так сталося, що тут верховодить той барон? Давай, Аня! Ходімо, покажу дещо цікаве. Мене цей пил доконає. Диви, як я тут улаштувалася. У Москві було гірше. Щоправда, спека тут, духота. Відчуваю, скоро впаду, як Стьопа. Загалом, що я тут розповідала? Бачиш у той кран на краю пірсу?
В кабіні хтось є. Як слід не розгледіти, та мені здається, він мене помітив, тільки-но я прийшла сюди. Для спостереження за базою точка чудова, тож треба перевірити. Тепер подивись на той розбитий корабель. Найбільший. На самому краю води, бачиш? Так от, він не розбитий, а розібраний. Туди кілька разів під'їжджали вантажівки із клітками. Схоже, ці бандити тримають там місцевих. За портом якась будівля. Думаю, це диспетчерська аеродрому, однак немає певності. У будь-якому випадку техніки там має бути багато. Може і щось цікаве знайтися. Бачу, ти знайшов мапи. Молодці ви із Даміром. Я буду стежити за вишками, а ти вирішуй, що робити далі. Як же хочеться змити з себе пісок. Хочеш би забратися із цієї пустелі. Якщо збираєшся до порту, на даху якраз канатка у той бік. Артеме, відійди. Ти обережніше там, добре? Гада, зараз я його... Ух, верткий який! Та нічого, перезаряджаюся. Пацани, до нас гастролери з поїзда прибули! Чорт, затвор заклинює через пил! На відкрите місце женіть цю папу! Я його там шльохну! Зараза! Під очі виїдає! Не можу влучити! Сучара!
Ну, чортила, зараз я тебе! Не, собака! Пиндук тобі, виблядку сучий! Порву тебе, падло, як грілку! Я поранений! Не стисни тобі, падлюко! Загнав! Добре, Артема, обшукай його спостережний пункт. Певне, там є щось цікаве. А я зміню позицію. До зустрічі на базі. Астроверсення ось.
Thank you.
мовчиш! Проходь! Артеме, маю до міра на зв'язку. І з повернення на базу. Твої стіж пісок скрізь матріопові. Добре, кінець зв'язку. Знайшов? Молодчак, Артеме! Добрі новини! Артем здобув мапи! Молоток, супер! Ой, як же здорово! Сергію, приступай! Я теж підключуся. Ось дечка, попий трохи! Чим швидше розберемося, тим краще. Мапи в нас, тепер слід подумати, як звідси забратися. А із цим маємо проблему. Потрібна вода і для Аврори, і людям, сам бачиш. Степан, князь та Альоша вже вибули. Значне знеболення. І ще потрібне пале. Усе це мають місцеві горморізи. Я зв'язався з їхнім ватажком, так званим бароном. Але його умови неприйнятні. Юлі розповіла до джерело, та його, звісно, охороняють нафтовики. Тамір провів розвідку. Шанс проникнути туди непомітним є. Отже, Артема, як будеш готовий, висувайся на зустріч Даміру. Ваше завдання – за будь-яку ціну діставити воду на Аврору. Щасти, Артеме. Ми всі покладаємось на тебе. Хреста, як погода? Буря начебто вийшла вже вся. Я на пост. Чудово. Дідусь Єрмак, а ви води завтра? Дядько Артеме, це мені? Ого! Дякую! Дивіться, дідусь Єрмак, у мене тепер фляга є! Артеме, поки тебе не було, я доробив для тихаря ще одну штуку. Можеш встановити, верстат на тебе чекає. А що я можу сказати? Не дарма ми сюди їхали. Стволи не забувай регулярно чистити. Пісок, сам розумієш. Що, Артеме, так собі в нас справоньки, скажи. До того ж, у нас тут уже і гості були. Та ми їх за першим розрядом прийняли, ясне діло. Вони ото як набігли. Степан якраз зі своєю м'ясорубкою на посту стояв. Ну і покрошив усіх. Ми вискочили, а тут уже самі клаптики літають. І Степан лежить. Я думав, загризли гадюки. Ба ні, цілий. Але жар у нього страшенний і марить. Тепловий удар. Оно як. Ну, віднесли його на станцію. Лежить як мертвий. Решта, хлопці теж ледве-ледве чалапати можуть. Тож, якщо нафтовики тутешні серйозно наваляться, можемо й не втримати. А навалитися ж йою вони ж якраз можуть. Бо щось мені на те скидається, та як кюль, все можна зробити. Тут і нас із ними лопати, як у тих баранів.